У будинку митрополита в Софії Київській підбили підсумки конкурсу на кращий малюнок. Більше 100 хлопчиків і дівчаток зі столиці та різних регіонів України мали зобразити золоті ворота. Переможці конкурсу щасливі отримали дипломи та призи. Наймолодша учасниця конкурсу, киянка Жаклін Ботрос, виборола перше місце. Дівчинка посміхається. Місце, я лично дуже рад, а Жаклін вроді теж. Золоті ворота, як на мене, це головний символ Києва. Я дуже довго підбирала краски, щоб передати цю монументальність, цю цікаву форму цієї споруди. Інклюзивний конкурс дитячого малюнку проводився в рамках творчого проєкту з елементами арт-терапії для дітей з особливими потребами та інвалідністю «Диво діти». За словами організаторів, мета заходу – пошук та підтримка талановитих дітей. У конкурсі взяли участь онкохворі дітки з Національної клініки «Охматдит». Одна з дівчаток, яка проходила курс хіміотерапії, померла. Проте її картина буде зберігатися у фондах творчої студії. У нас тут є низка робіт, які написали діти, які лежать в клініці «Охматдит», і діти, які приходять до нас, є дітьми нетиповими, є дітьми з особливостями. Ну от, наприклад, це моєї Валюші малюнок. Є діти, є їх бажання малювати, є їх бажання творити, і ми з цим бажанням, і ніхто, не пандемія, ніхто не зміг нічого зробити. Ми тут, ми зараз, тут багато дітей з Києва, і не тільки з Києва. Здорові діти, не дуже здорові, але дуже любимі нами і талановиті. Багато малюнків, багато учасників. До речі, я здивований, але учасників більше, ніж у ті роки, які були більш нормальні. В складі журі інклюзивного конкурсу малюнку «Золоті ворота» українські громадські діячі, живописці, художники та мистецтвознавці. У нас три категорії – це молодша група, середня і старша група. Але цього разу вийшло так, що у нас прийняли участь навіть діточки від 2 років. Тому ми організували ще наймолодшу категорію. Взагалі всі учасники, вони нагороджуються номінаціями. Тобто у нас немає жодної дитини, яка не залишиться від подаруночка. У цьому конкурсі об'єдналися також обдаровані дітки. Тому дуже важливо підтримувати такі конкурси. І сьогодні ми є партнерами і дуже цьому раді. Дуже красиві роботи. І ми радіємо кожного разу, коли долучаються все більше і більше дітей, показують свої таланти. Призи та подарунки передадуть тим дітям, які лікуються у Національній дитячій спеціалізованій клініці «Охматдит». Дарунки під новорічну ялинку організатори конкурсу вже везуть до них. Олена Царенко, Вадим Кельвич. Новини на Суспільному. Київ.